Привіт, друзі! Ну що ж, перша країна, така як Мальта, вже заборонила в'їзд туристам до себе без щеплення. Від 14 липня ця інформація вже вступає в силу. Ну і звичайно зможуть туди прилетіти ще діти до 12 років без щеплення, але з батьками, які мають щеплення. Сертифікати будуть визнавати лише ті. Які признає Мальта, Велика Британія і Євросоюз. Ну, побачимо, друзі, як будуть інші країни на це реагувати. Мені для мене це є дивно, як можуть заборонити в'їзд без щеплення. Ну просто я в шоці. 2021 рік. Також, друзі, хотів би сьогодні із вами інформацію такою поділитися. Можливо, не всі мене підтримують, а точно не всі, тому що мої а, відео дивляться різні люди. Відносно перевізників бусів до 9 осіб. Всі ви знаєте, що є такі буси, які возять вас від точки А, можуть з дому забрати, і везуть в точку Б на роботу, і так далі. І беруть там за це кошти. Вигідно, тому що е, вас забирають з під дому і привозять куди треба. Дуже комфортно. Не треба їхати на вокзали і так далі. Подзвонили і вас забрали. Але є один мінус. Зазвичай в таких бусах їздить один водій, що є трошки мінусом. Чому? Тому що якщо ви їдете, наприклад, з Харкова або ж десь з центральної України, і їдете в сторону Щецина або ж навіть і до Варшави, водієве треба купу годин їхати, плюс кордон, а кордон можна перетинати різну кількість часу, і ви це знаєте, я думаю. І що ж виходить, друзі? Якщо ви пошукаєте в інтернеті, навіть напишете ДТП в Польщі з бусом. Їх буде дуже багато. І сьогодні зранку встав і побачив, як молода сім'я із дитиною, тобто сімейна пара, із дитиною потрапили в жахливу ДТП в бусі. Тобто їхали на збір Ягід, ну і потрапили в ДТП. І що сталося? Вони отримали тяжкі е операції, і плюс дитина ще в комі. Хто їм віддасть гроші? Страхова компанія, в якій вони купували страховку українську, я не думаю. Або ж якщо ЗМІ їм не допоможуть, то вони не зможуть зібрати грошей. Або ж хто ще? Консул, консул ніколи в житті вам не допоможе. Він скаже: дзвоніть в страхову компанію. І що? Ж транспортна компанія, точніше, водій буса їм допоможе, не допоможе. А якби ці люди їхали звичайним автобусом, в якому можна дістати чек, то тоді вони б можливо отримали від транспортної компанії знову ж таки, не відразу. А коли засоби масової інформації зробили би дуже багато репостів і озвучили цю інформацію, тоді б точно транспортна компанія була б змушена віддати щось за страхування, що за це лікування і так далі. Тому що ці водії бусів, які їздять в цих маленьких бусиках, вони можуть не спати по 24 години, і є це мінусом. Так, я у них зараз заберу трошки клієнтів, але я не спеціально. Мені просто дуже шкода дивитися на тих людей, які от потрапляють в такі халепи. Так і великі автобуси потрапляють в аварії, але не так часто, тому що там є два водії, які змінюються. Якщо все добре, вони легально працюють, тому що є різні транспортні компанії, і в тих нелегальних транспортних компаніях, де водії не дотримуються правил, які говорять про те, що вони мусять певну кількість годин їхати і певну кількість годин відпочивати, найбільш частіше потрапляють от такі автобуси в ДТП. А хто ж залишається кранім? Люди, які їхали на роботу і ще не мали грошей, і вже мусять знайти гроші, щоб отримати їх на лікування. Потім просять у людей, роблять репости і так далі. Мені дуже шкода цих людей. Так, ми їдемо сюди до Польщі не за легкими грошима і вони дістаються тяжко. А якщо ще й в аварію попадеш, це взагалі недобра ситуація. Друзі, які ваші думки щодо перевезень бусами до 9 осіб? Напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. І також не забувайте підписуватись на канал, щоб слідкувати за подібною інформацією, тому що я думаю, що в найближчий час будуть великі зміни в Польщі, і ви пам'ятаєте, що на осінь прогнозують четверту хвилю коронавірусу в Польщі. Ну, але будемо дивитися, доживемо, побачимо, як то кажуть. Я вам бажаю прекрасної гарної неділі. Сьогодні сонечко, я був зранку на грибах, навіть білі гриби знайшов тут в Польщі і. Цікаво, провів з бабцею ранок. А що ви робили сьогодні? Напишіть в коментарях під цим відео. Тому, друзі, тримайтеся, як завжди, на зв'язку, і побачимося до наступного відео.